Доброго вечора. Вітаю. В прямому ефірі на п'ятому каналі «Час підсумки дня». Дивіться сьогодні. Главная тема сегодняшней программы – Рада, время отдыхать. Депутаты проголосовали за сокращенный график работы в сессионном зале. В этом году народные избранники соберутся под куполом еще только раз 25 декабря, потом уже 10 января. И это при том, что есть мнение, бюджет года завершается с треском. Также сегодня мы поговорим о странной отмене визита Виктора Януковича в Москву. Украинский президент должен был лететь в Златоглаву и говорить о таможенном союзе. В итоге журналисты президентского пула полетели, а президент нет. Что на самом деле произошло? Ну, а розпочнемо ми нашу розмову про феномен Київщини. Бо і мільйонери, і сільська біднота нарешті урівнялися у своїх правах на добробут. Точніше, урівнялися в своєму безправі і безвиході. І звичайні села, і елітні навколо київські котеджі майже тиждень потерпають без тепла, дехто без електрики. Чому для побудови палаців вистачає грошей і робочих рук, а для боротьби із зимовою стихією не допомагають навіть офшорні рахунки і швейцарські сейфи? Про це будемо говорити за хвилю. Острові, як у тайгі ото живе. З усіх благ цивілізації у цьому селі було лише світло. І того тиждень як нема. Багато дерев попадало, пообривало провода. Проводи надорвані, бачите. І води немає. Води нема, бо без електрики не працюють електронасоси. Рятує колодязь. У єдиному на два села магазині дефіцит свічок та керосинок. З м'ясом, молочними продуктами теж проблема. Зберігати ніде. На мороз винести, щоб собаки з'їли. А от Надія Іванівна до життя без електрики вже пристосувалась. Це мій холодильник на теперішній час. Сало, м'ясо. Утім, до вечорів у темряві, як і решта односельчан, жінка звикнути не може. У потьомках тут вже не можна нічого робити у нас. Отак сидиш, як маняк на ліжку, більш нічого не можеш робити. Нічого. І ждеш, коли ж ти 9-10 часов буде, щоб лягти спати. Другий тиждень у сутінках існують близько сотні селищ Київщини. Усюди ситуація аналогічна. Негода порвала дроти, без світла не працюють ні освітяни, ні медики. Ні школа не працює, лікарня не працює, організації не працюють. Це що за комедія? Деінде разом зі світлом пропало й тепло, бо хати гріли електрокотлами. Нині хто може, гріються за допомогою газових плит. Утім, навіть вони не здатні підняти кімнатну температуру вище 5 градусів. Не дай Бог, планка впаде до мінус і батареї розмерзнуться. Це взагалі буде потоп. Попри всі біди, рятувати людей енергетики не поспішають. Щодня голови сільрад обривають телефони ремонтників. Ті посилаються на брак робочої сили. Говорять, якщо одна бригада всього лише на наш Вишгородський район, який ремонтує ці сіті, ну що ж тепер зробиш? Що тепер зробиш? Поувольняли всіх, а робити нікому. Обриви ліній електропередач ліквідують. Утім, не так швидко, кажуть в обленерго. За тиждень врятували третину населених пунктів Київщини. Усі бригади в роботі, а людей просять набратися терпіння. Ми звертаємось до всіх споживачів поставитись з розумінням до даної ситуації. Найскладніша ситуація, кажуть, в лісовій місцині. Через снігові замети до обірваних дротів не дістатись. Вчора приїхали монтувати світ. Дороги немає. Машина рятувальна застряла. Все. Вони розвернулись і поїхали. Коли будуть дороги, коли буде світ? Неізвісно. Хто говорить під Новий рік? Хто говорить, що кінець світу? Говорить, уже буде скоро, так вам ні к чому. З Київщини Юлія Фінгере, Дар'я Феденко, Іван Наконечний та Євген Кіяшко. П'ятий канал. И о проблемах, которые продолжаются, мы будем говорить с нашими гостями. Это Виталий Бут, первый замминистра чрезвычайных ситуаций Украины. Добрый вечер, спасибо, добрый вечер, что пришли. Александр Сергеенко, директор центра Институт міста української мови. Так, доброго вечора. Доброго і Владимир Максименко, це зам глави Київської обласної госадміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. Панове, ми вчора розбиралися з ситуацією із трагічними подіями на міжнародній трасі Київ-Чоп. І там нам пояснили просто брак робочих рук, брак техніки, і тому не встигли вчасно зреагувати на надзвичайно тяжку ситуацію з погодою і з сильним вітром. Чому села Київщини, які не повинні нарікати на брак коштів і уваги центру, і техніки, в такій самій ситуації? Я хочу, в першу чергу, вибачитись перед тими жителями Київщини, які на сьогоднішній день ще не мають світла, або які деякий час не мали цього світла. Дійсно, дуже та ситуація, яка склалася 11 і 12 грудня цього року, вона неординарна. За два дні випала трьохмісячна норма снігу. Якщо взяти, наприклад, Іванківський, Поліський район, які саме найбільше від цього потерпали, то там зараз на сьогоднішній день біля метра снігу.
І це ускладнило те, що цей сніг був мокрий. В Поліському, Іванківському, Макарівському, Бородянському районі електромережі проходять в основному по лісах. І падіння дерев викликане налипанням мокрого снігу. Було пік, як кажуть, на таких проблем був на 14 годину 12 грудня, коли було знеструмлено 655 населених пунктів Київщини. Це більше, ніж половина всіх населених пунктів, які є в Київській області. І одночасно прийняти і ліквідувати ці наслідки було занадто складно. Але роботи були організовані, вони проводились і проводяться на сьогоднішній день. На сьогоднішній день на 18 годину залишилось без світла 73 населених пункти Київської області. Чому так довго? Поясніть, чому так довго все це? Дуже довго, тому що дійсно, я ж вам сказав, що це було 655 населених пунктів. І та техніка, яка була задіяна, і дякуючи Міністерству надзвичайних ситуацій, Міністерству оборони, нашим дорожнім управлінням, управлінню лісового господарства, управлінню водного господарства, вона була надана. Але можна працювати там тільки та техніка, яка на гусеничному ходу. Тобто інша техніка там не може працювати. Метр снігу, земля не мерзла. Ця техніка, як було сказано в інтерв'ю, часто вона не могла приїхати до тієї опори, де треба було ліквідувати порив. Візьмемо один конкретний примір. Це траса Київ-Чоп. Об этом ми вчора говорили. І от вчора від наших гостей, це були представники і Міністерства по чрезвичайним ситуаціям, це були і представники дорожніх служб, ми слышали, що ситуація під контролем. Да, такої сніжної зими давно не було, нам говорили, але ми все контролюємо. І от після ефіру нам позвонив наш зритель, заложник сніжного плена Андрій Пухир, і поведав зовсім другую історію, от діаметрально противоположную. Давайте послухаємо. Суботу взагалі нічого не було. Взагалі нікого, нічого, ні міліція. Я дзвонив на надзвичайну ситуацію, люди почали на зустріч виїжджати. Я дзвонив, кажу, закрийте виїзд там. А чергова оперативна каже, ми міліцію просимо, але вони нам не підчиняються, на жаль. Ситуацію ніхто не володів, ніхто нічого не носив. Потім нас знайшли, сказали, ну, якщо хоче, хто хоче ну, пункту обігріву, прошу броди, зараз завеземо, накормимо, напоїмо, все буде добре. Привезли до військової частини і сказали магазин, ось там ідіть собі купіть, що треба, ми його завеземо назад. На рахунок гарячого харчування, на рахунок чаю, на рахунок роздачі їжі, у нас не було жодних питань. Але людина, яка стояла за 15 кілометрів до місця робіт, не могла бачити всю техніку, яка була туди доставлена. Ми доставляли техніку до місця робіт залізничними платформами, тому що доїзду не було. Техніка воєнних прибувала зі сторони Бродів, також її бачити не могли. І взагалі людина, яка знаходилась машина від машини буквально на відстані 150 метрів, видимість була нульова. МЧС, господин Бут, прокоментируйте услышанное. Абсолютно разные мнения об одной и той же ситуации. Дякую. Я хочу підтримати абсолютно думку, що висловив губернатор області Михайло Васильович, який був там на місці, я йому надзвичайно вдячний за це. Система цивільного захисту, яка є в нашій державі, спрацювала швидко, надійно, ефективно. Вчора якраз пан Роман задавав питання про те, що чому там була техніка Міністерства оборони. Я хочу нагадати, що в нашій державі є трьохступенева система цивільного захисту. На першій ступені піднімається якраз комунальні, дорожні служби, на другій МНС допомагає, якщо не справляються ці служби, і на третій ступені підключається інше відомство. Так підключилось Міністерство оборони. Що стосується вашого запитання, чи це відповідає дійсності? Ви знаєте, надзвичайно велика була стихія, котра була якраз на цій дорозі, викликана трьома чинниками. Перший – це небувалі опади. Абсолютно правильно сказав колега, заступник губернатора, трьохмісячна норма за добу. Наступний чинник – сильний вітер, який здував навіть людей з ніг. 30 метрів за секунду. Надзвичайно важко працювати. Коли техніка бати на танковій гусеничному ходу прочищали дорогу, через за 15 хвилин були знову замітали до метра знову снігу. І тому, повірте, що надзвичайно було важко пробувати цю дорогу. Проте я хочу констатувати те, що жодна людина не отримала ні якісь признаків замороження чи відмороження, чи замерзла десь снігу, чи їй не була надана допомога. Всі люди, слава Господу, у нас пройшли нормально, витримали це випробування. Слава Богу. І в тому числі три жінки
11 рожениць. Стали мамами. 11 рожениць. Ну, так, 11 рожениць. І нашим фахівцям приходилось приймати навіть в дорозі роди. Я хочу ще подякувати особливо тим людям, тим громадянам, котрі живуть біля узбіч дороги, які прийняли до своєї домівки і напоїли гарячим чаєм і їжею тих, хто потребував цього. Давайте повернемося до Київщини, так? Все-таки столичний регіон. Ну, є рекомендація, напевно, в МНС ще зробити один підрозділ, акушерський. З радістю. Ну, напевно, якщо ви вже маєте такий досвід. Але давайте тепер по-серйозному. З нами на зв'язку журналіст, письменник, перекладач Андрій Бондар. От він має щастя мешкати на хуторі Порозкотень, це Бородянський район. Андрію, доброго вечора. Доброго вечора. Ми читали різні страшні дописи історії в Фейсбук, але не кожен може читати ваші оповіді. Розкажіть, як ви зимуєте? Ну, зимуємо ми екстремально, прямо скажемо. Від минулого понеділка, коли почалася друга хвиля снігопадів, ми маємо досить багато проблем комунікаційних, інфраструктурних і так далі. У нас від понеділка до сьогоднішнього дня фактично не було світла. Я говорю про хутір в Порозкотень, частково про Клавдіїве, про Нову Греблю і весь великий дальший масив, який тут у нас між двома селами, між Порозкотнем і Новою Греблею. Андрію, сьогодні подивилися з постачання світла, а до минулої суботи ніхто не чистив дорогу районного значення. Тобто тут був колапс і неможливо було дістатися навіть до селища Клавдіїве щось там придбати, тому що це просто фізично було неможливо витягнути машину з снігів. Андрій, якщо можна, Андрію, дуже коротко розкажіть, хто і як допомагав і боровся зі стихією і її наслідками? Я знаю, що я постійно телефонував до місцевої РЕС, і вони мені завжди казали, мені обіцяли, що працюють бригади. Оці от місячні бригади, які постійно працюють і ніколи немає жодного наслідків їхньої роботи. Тобто це було ніби таке. У нас тут такий район, в якому немає лікарень, шкіл, і тому цей район, де живуть здебільшого літні люди і селяни, він в останню чергу взагалі береться до уваги. А відстань від Майдану Незалежності у нас 33 кілометри. Тобто це джунглі починаються вже тут. А що вже казати про Полісся? Про Рівненську область, про північ області, про північ Київської області, Житомирської, я вже мовчу. Це просто жах. Нам дали світло, я не знаю, що там робить. Дякую це дуже. Страшно це уявити. Андрію, дякую, тримайтеся. Андрій Бондар на зв'язку з нами, з Бородянського району. І от я, власне, в пана Олександра тепер хотів... Ну, можете нам пояснити? Ви ж аналітична служба. От дивіться, люди кажуть, все працює, всі борються як можуть, так? Люди сидять на місцях, кажуть, ну, нічого не робиться від минулого понеділка. Так куди пропадають ці містичні бригади, які виїжджають? Є декілька чинників. Ми дійсно, в мене є окремий розділ, папка, називається «Сніг». От я за багато років вже, в мене теща 10 років живе під Києвом. Це 25 кілометрів від Одеської площі. Ага. І я кожен рік практично, у нас така ситуація, що в один прекрасний момент замітає дорогу, ніхто не може заїхати чи виїхати з села. Це село Рослович, от я... Два дні, вчора і позавчора, намагався пробитися туди, щоб завести хліб просто. Тому що електрики немає, насос не працює, ну, води така немає. Така ситуація, ну говорять же, що все робиться. Ні, вибачте, ця ситуація повторюється з року в рік. Розумієте, це вже не можна назвати надзвичайна ситуація. До цієї ситуації треба готуватися. Це перше зауваження. Друге, стосовно електрики. Треба розуміти, що Васильківенерго – це моє рідне, а Київобленерго – це приватна компанія. Вона оптимізує витрати,
Якщо ви дивилися уважно, ну тут не було, а от на інших каналах було. Коли були повалені ці стовпи, вони були дерев'яні. Дерев'яні стовпи вже 10 років повинні були поміняти на бетонні. Але компанія мінімізує свої витрати. Адміністрація, при всій повазі, вона не підкоряється, бо це приватна все-таки компанія. І їй, ну, грубо кажучи, начхати, чи буде світло зроблене за добу, чи буде за 7 діб. От в моєму селі 7 діб не було світла. От всім все треба, а виходить, що люди без світла, без тепла сидять з непочищеними дорогами. Абсолютно. Хоча почистити дорогу, от, я вчора позвонив, домовився з трактором, 2 кілометри, 350 гривень, будь ласка. Тобто за гроші ви... можна? Ну, да, але в трактори приватні, розумієте? Ага, два приватних трактори. Пане Володимир, поясніть, що робиться? Де пропали бригади от в Андрія Бондаря? Я не знаю, як пропали бригади. Дійсно, якщо б не говорити про Бородянське район, за цей хутор Порох, то це не Клавдієво, ви показували репортаж. Дійсно, це теж все-таки лісова та зона, де були дуже багато повалених дерев. Я вже говорив, що під час снігопадів 11-12 грудня було знеструмлено 655 населених пунктів. На сьогоднішній день силами бригад обленерго, МЧС, лісників, водників близько 15 тисяч дерев знято тільки на лініях електропередач. Пройдено аварійними бригадами, які були залучені, і обленерго, Київобленерго, були залучені з Рівнеобленерго. Близько 8 тисяч кілометрів пройшли. Вибачте, я спостерігаю, я ж в селі кожну суботу, неділю, я спостерігаю за літо кілька разів приїздять електрики і опилюють всі небезпечні дерева, гілки. Це робота, так би мовити, стандартна. От як для водія крутити баранку, так електрики ходять і повинні обрізати. Я вважаю, що якщо залишились такі дерева, то це недопрацювання Київобленерго. Тут в дечому ви праві, то дійсно, тому що от на тих лініях електропередач, які були 110 кВт, 35 кВт, падали дерева, які висотою до 30 метрів, і вони рвали високовольтні лінії. Потрібно проводити цю роботу, розширювати лінію електропередач на висоту падаючого дерева. Але це знову ж таки десятки, навіть не десятки, а сотні тисяч треба зрізати дерев і зробити просіку. Знову ж таки, це і затрати, і знову ж таки, це екологія. Да. Але я тут... Вибачте, але все це не подвиг, розумієте? Це не подвиг. Рутинна робота. Господа, ще важливий момент. На страницю програми «Час» в Фейсбуці прийшло сообщення від нашого зрителя. Його зовут Павло Беда. Он пишет о том, в каких условиях работали, ну и сейчас работают сотрудники дорожных служб на уже сейчас печально известной трассе Киев-Чоп. Вот этот фрагмент давайте представим, пожалуйста. Шановні журналісти «П'ятого каналу», звертаюсь до вас від імені свого сина. Я працівник одного зі львівських ДЕД, який обслуговує дороги державного значення, зокрема Київ-Чоп. Доводжу до вашого відома, жодна з ДЕД не забезпечена пальним, сіллю. Працівникам «Укравтодору» не виплачується зарплата з вересня. Люди, які працюють на ділянці дороги Броди-Буськ, голодні цілодобово, і нікого це не турбує. Треба низько вклонитись цим людям за те, що вони виходять на роботу і забезпечують хоч якийсь рух на дорозі. Це фактор бездіяльності «Укравтодору». Что мы получаем? Какая ситуация? Наверняка такая же ситуация и с электрикой, и с деревьями, и с ситуацией в лесу, где идут линии электропередач. Рядовые люди, вот младшие специалисты, они работают. Руководства сверху нет. А конкретной работы, планирования в случае чрезвычайных ситуаций также, надо полагать, нет? Ну, це питання до пана генерала, чи є планування. Це кожен, я попрошу відповідати кожен. Але воно має бути. В радянські часи готувалися плани на всі випадки. Чому їх зараз немає, я, чесно кажучи, не розумію. А людям, звісно, треба подякувати, що вони працюють в таких умовах. А можна? То, власне, як в МНС ситуація? В Укравтодорі катастрофа. Там заборгованість по зарплаті, люди працюють через те, що, може, християнське милосердя, хіба що. Як у вас? Дякую за питання. Слава Господу, в МНС до сьогоднішнього дня ще не було заборгованостей по заробітній платні. Люди отримували вчасно, з цим нема проблем. Що стосується забезпечення людей наших, так само в нас нормальні керівники областей. Ви бачили генерала Дмитровського, який теж вчора з лопатою відкопав і
я хочу сказати, у нас забезпечений і обігрів особового складу, і зміна. Отже, у вас все нормально. Все в порядку. А скажіть, будь ласка, взагалі ситуація, коли випав метр снігу, це стандартна ситуація кожної зими в будь-якому гірському районі Львівщини, Франківщини, Буковини. Ну, тобто в Карпатах люди будуть сміятися, коли будуть дивитися зараз нашу програму. Ви вважаєте ВМНС, те, що зараз є в Київській області, це надзвичайна ситуація? Шановний пане Романе, я хочу нагадати вам, що ще 2 неділі тому засипало повністю всю Європу. Угорщину, Хорватію, Німеччину, Австрію так. І так далі. І 5 діб відповідні служби боролися з стихією і 5 діб цілих відкопували. Ми, так, але віденські, люди... довкола Відня в області люди не сиділи тиждень без електрики. Абсолютно. Електрики. Я перепрошую, сиділи. Якраз вас, ви, мабуть, не проінформовані. Я вам можу надати відповідну інформацію. Є. Тиждень? І навіть в горах позастрівали, безумовно. І групи людей позастрівали. Отдельні постройки в горах, одиничні, можуть бути. Що касається населених пунктів, в Європі це просто не вирішається. Будь ласка, як же вона може бути стандартна ситуація, коли випала 3-місячна норма снігу за добу, і вітер звалює з ніг людей. Яка ж вона стандартна? Почекайте, нагадайте мені ще, коли за 130 років була така ситуація. Кожну зиму випадає сніг. Звичайно. Може, минулу там якусь була безсніжна, позаминула була сніжна зима. Я вам хочу ще один аргумент привести, з вашого дозволу. Якщо можна коротко, у нас дуже мало часу. Дуже, дуже швидко. Я вже сказав, 3 чинники, і 3-й я не назвав. Якраз в неділю, коли в нас була затор на трасі Київ-Чоп, була величезна міграція людей, котрі їхали саме із Буковелю, і котрі їхали з Буковель на транспорт, який навіть ще, ми як подивилися, гума була літня. І вони якраз і створили ці пробки, коли машини почали заносити, вони почали перегороджувати дорогу, фури почали тормозити, складатись поперек доріг, і таким чином, замітаючи дороги, швидко були створювалися пробки. Тоді вибачте, панове, нас більше немає часу просто. А не можна пане було Володимир, ДАІ поставити? Оце питання до ДАІ. Пане Володимир, одним словом скажіть, коли в людей буде світло, тепло? От скільки часу? Ну, є сьогодні програма спільних дій і органів обласної адміністрації, МНС, Міноборони. І я думаю, що завтра до кінця дня в Київській області буде світло відновлено всіх населених пунктів. Завтра до кінця дня. Я півслова. Може ще, да? Уже, к сожалению, нет. Уходим на рекламу. Ми слышали, що програма спільних дій є. Но, к сожалению, люди до сих пор сидять без світла, і це вже неділю, без тепла. Непонятно. Реклама, і ми знову вместе. Спасибо, що смотрите. Сейчас «Підсумки дня». Приветствуем всех, кто только к нам присоединился. Прямой эфир 5 канала. У нас новая тема – нерастаможенный визит. Странная отмена визита Виктора Януковича в Москву. Сегодня украинский президент должен был лететь в Златоглавую и подписывать, вот не знаем, какие-то документы касательно таможенного союза. В итоге журналисты президентского пула полетели в Москву. Там узнали, что президент не прилетит. Он в Киеве. И в эти минуты журналисты летят назад. Вот такая странная история. Попытаемся определить, какова ее природа. Начнем с сюжета. Растет качество судопроизводства. Повышается доверие людей к правосудию. Це був ще напередодні узгоджений план. Спочатку під зосередженими поглядами кількох сотень федеральних суддів хазяїн землі російської розмірковує про проблеми вітчизняної феміди. Далі вирушає обговорювати тет-а-тет питання геополітики. Але в ніч із 17 на 18 грудня 2012-го у відносинах Москви та Києва вкотре сталося щось, що змусило обох глав держав змінювати свої плани. Просив би вас активніше і далі працювати з засобами масової інформації. Українські засоби масової інформації, що вирушили попереду українського гаранта висвітлювати його зустрічі з господарем Кремля, даремно чекатимуть на приземлення літака Віктора Януковича. А українські політики, що чекали від перемовин антиконституційних рішень, марно непокоїтимуться неможливістю відвернути їх погодження. Українське суспільство зовсім не володіє ситуацією, які наміри в нашого президента. Чи хочуть щось підписувати, якісь нормативні акти, чи хочуть про щось домовлятися. Не президенту Януковичу вирішувати, куди рухатись Україні. Україна визначила, що наше майбутнє в Європейському Союзі. Саме вмить, коли Арсеній Петрович тавруватиме наміри злочинного режиму, стане відомо, візит відтерміновано. Я хотів би привітати український народ і українську опозицію з тим, що візит президента Януковича до Російської Федерації скасовано. Останні сумніви щодо того, що візит відбудеться за будь-якої погоди, зникли одномоментно у 18-й за Києвом, у 20-й за Москвою. Анонс зустрічі Віктора Януковича та Володимира Путіна з'являється на сайтах обох президентів синхронно, з точністю до секунди. Про перенесення візиту інформує лише головна інтернет-сторінка України. На сьогоднішній день не визначено, як можливо частково приєднуватись
до документів Митного Союзу. Я думаю, що на сьогоднішній день експерти працюють от саме в цьому напрямі. Саме необхідністю провести додаткові консультації на експертному рівні, пояснила зрив зустрічі Банкова, Кремль заявив про потребу доопрацювати документи. Експерти припустили, що Володимира Володимировича просто не влаштувала глибина співпраці України та Митного Союзу, запропонована Віктором Федоровичем. «Свобода» вирішила, що рандеву не відбулося через її тиск, а радник Путіна спрогнозував, рано чи пізно Київ приєднається до товариства Москви, Астани та Мінська. Попытаемся разобраться в этой непростой истории с народными депутатами фракции «Удар» Валентин Наливайченко. Добрый вечер. Добрый вечер. И ваш визави Владимир Вечерко, фракция «Партия регионов». Здравствуйте. Добрый вечер. Пане Володимире, ми не будемо уподібнюватися до якихось там суперспеців з ОРТ і вірити в те, що раптом непрофесіонали з адміністрації, з Міністерства закордонних справ не встигли підготувати аналітичні довідки. Я думаю, що такі анекдоти можуть розказувати, хіба що там в закритому товаристві в МЗС і то... в технічний персонал. Насправді, яка причина? Хочу почути вашу версію. Ви так говорите, що і Міністерство іноземних справ, і адміністрація президента не підготовили візит нашого президента. Ми в це не віримо. Ви не вірите в це? Звичайно, що не віримо. І я в це не вірю. Но в житті буває іноді наоборот. Мы хотим, чтобы было хорошо, но иногда получаются вещи, что чтобы было хорошо, нужно доработать их. И поэтому предварительно группа лиц, которая вылетала в Москву, вела переговоры. Есть вопросы, которые требуют дальнейшего углубленного изучения, и эксперты должны доработать. Вам известно, какие это вопросы? И президент Украины Виктор Федорович Янукович спокойно приедет и переговорит по тем вопросам, по которым группа наших экспертов договаривалась. Одну минуточку. Следующее. Если президент не вылетел в Москву, мы делаем сразу такую чрезвычайную ситуацию, ай-яй-яй, что нам делать? И наш коллега-депутат Арсений Яценюк говорит, что он скасовал визит президента в Москву. Во-первых, это демагогия, и демагогией уже не нужно заниматься. Мы пришли в парламент для того, чтобы выполнять конкретную работу для развития социально-экономического развития нашей страны. Ну, це ваша дискусія з паном Яценюком, хай вона буде. Скажіть, які питання Росії, не узгодили? У нас в Росії сьогодні є багато питань, которые мы должны решить совместно. Хотя бы тройку приведите. Ну, вы это знаете. Как раньше было это мой коллега Валентин Наливайченко, он работал и дипломатом, и в СБУ знает. Раньше была это проблема номер один, это вопросы поставки нефти в Украину, вы помните. Вокруг этого лет пять шли разговоры. Сегодня цена на газ. Да, цена на газ для нас, она неприемлемая. Она неприемлемая. И президент, и премьер-министр стараются сделать все для того, чтобы у нас была цена на газ приемлемая для нашего... Извините, но мы вас вынуждены торопить, потому что, чтобы успел ваш визави, это первый вопрос, газ, прогнозируемо. Второй, третий хотя бы назовите. Какие там еще допросы? Второй вопрос, который сегодня... Кратко только. Значит, это таможенный союз. Что именно? Присоединение Украины? Присоединение Украины к таможенному союзу. Однако... Сегодня речь идет о том, что Украина вырабатывает свою стратегическую линию социально-экономического развития. Мы со странами ЕС сегодня работаем вплотную по зоне свободной торговли. И мы должны, как страна, которая занимает отличнейшее геополитическое расположение, мы всем нужны сегодня, как страна-транзитер. Поэтому мы должны определить, по сегментам, с кем нам лучше работать. И это очень важная проблема, и президент старается эту проблему решить. Спасибо. Так, два питання. Господин Наливайченко, прозвучала ключевая фраза, вы ее слышали. Ключова фраза, насправді, треба визначити, що відносини з Росією для України, що важливо вирішити в першу чергу. На мій погляд, коли керуєшся національними інтересами, то визнаєш, перше, це вільна торгівля і завантаження українських підприємств, бажано б контрактами з Росією. Але зона вільної торгівлі так і не створена.
І успіх або не успіх, я б зараз виступив би з національних позицій. Найголовніше – домагатися у відносинах з Російською Федерацією, як величезним українським сусідом, як стратегічно важливою країною з точки зору промислового виробництва в нашій державі, створення додаткових робочих місць – це, безумовно, вільна торгівля без вилучення обмежень. Прозвучала фраза ключова – Україна іде в таможений союз. Так, я доходжу до союзу як такого, можливо, митного. Країни, які йшли через вільну торгівлю, через розвиток власного виробництва, це і країни Європейського Союзу, починали, друзі, з найголовнішого, з енергетичного союзу. Союз вугілля та сталі, я вугілля нагадую. І сталі, це ЄС називалось саме так в 60-х роках. Зараз, 2012 рік, ми маємо вийти в стратегічних відносинах з Російською Федерацією, це сусід, починаючи з енергетичного вільного ринку, починаючи з взаємного виробництва технологічно високих продуктів. Літак. Правильно. Так і не запустили. Так перешкоди стоять. Тому дійти до митного союзу, і країни ЄС дійшли в самому кінці інтеграції. Зараз влада пропонує почати з кінця, і фактично країна простояла 2,5 роки на європейському, знаєте, пероні. Потяг так і не прибув, ми пересіли на дрезину і поїхали в Сибір. Ну так не буває. Як не прибув? Вже є навіть дата саміту. 25 февраля. Да? І тут раптом ми перебігаємо на дрезину і кажемо, в Калиму, на ГУЛАГ. Саміт перенесений, на жаль. Угода про асоціацію, вільну торгівлю відкладена, її підписання. На жаль, для національних інтересів України, для європейської інтеграції, нічого доброго в цьому немає. А може бути, це спеціальний йде елемент ігри зараз? Ви знаєте, я не грався з таможенним союзом, і українська власть не з Європейським союзом. Ви знаєте, друзі, я б сказав би так, поважати треба власну державу і власних людей. Я вважаю, це два елементи, які є надзвичайно критичними і принизливими вставлені для нас, до всіх українців. Так от ваш візавір сказав, зараз Україна саме має вигідне положення, поэтому... Вона і буде мати, стратегічно важливо. Я б, друзі, якщо я б дозволив собі і вам закінчити. Знаєш, в чому? Попередній візит президента Російської Федерації Володимира Путіна в Росію. Що? Зустріч з байкерами, шампанське вночі з колишнім адміністратором, ще попереднього президента, але ж ніяк не стратегічні розмови з Україною. Зараз знову візит, знову скасування, знову жодної прозорості. Якщо це міжнародна організація, на яке нібито претендує Митний Союз, то треба слідувати міжнародним нормам. Відкритість, процедура, де статутні документи цієї організації і що саме Україні пропонується на підписання. Пане Володимире, можна два коротеньких запитання? Я чуть-чуть зроблю поправочку. А давайте я перше дізнаюся. Я сказав, що мені, уважаємо Сергій, ми не йдемо в таможний союз, нам предлагають вступити в таможний союз. Тому сьогодні українські експерти прорабатують всі можливі вигідні варіанти, контрактні, правильно, от мій колега Валентин Наливайченко сказав, вигідне для України, щоб створити і увеличити, і залишити робочі місця. У нас сотні тисяч, послухайте, сотні тисяч трудящихся сьогодні продовжують трудитися в оборонному комплексі України, яка інтегрирована з усіма країнами на постсовєтському пространстві. Пане Володимире, послухайте. Те, що ви зараз розповідаєте, це нагадує розмову, яку ми чуємо 20 років. Та не 20 років. 20 років нам про це розказують. Та не 20 років, Роман. Не 20 років. А Митний Союз раптом виник зараз. Сьогодні йде річ, щоб ми повинні розширити реалізацію товарів, які производяться у нас в Україні, в країнах СНГ і в Євросоюзі. Точка. Добре, а тепер давайте повернемося до суті. Щоб нам не давали квоти, розумієте? Квоти по реалізації мінеральних удобрень, квоти на реалізацію арматури, гарячокатаної сталі, квота на яйця, давайте квоти повернемося до Митного на курицю. Ми хочемо мати свободний ринок реалізації товарів нашого производства. Пане Володимир, будь-який експерт в цій студії вам, як народному депутату, на пальцях розкладе. Митний Союз – це система квотування, це система вилучення мита на зовнішніх кордонах України наднаціональним органом і отримання з общака, який є в Москві, своєї долі. Правильно. Стоїть питання, крім вашого однопартійця Богослаєва, який напряму торгує своєю «Мотор-Січ»-продукцією з Росією, не тільки, є ще українські крупні платники податків, чи по-модному називаємо їх олігархами, які хочуть повністю здатися Дерипаски, Абрамовичу і клубу Путіна.
Прямое питание, прямо ответ. То, что вы сказали, Дерипаска, сегодня в Украине работает. В Украине работает. Абрамович в Украине сегодня работает в системе Евраз Украина. И Запорожский алюминиевый завод, Дерипаска, господин, также работает и платит налоги на украинской территории. Ви мене почули моє питання? Я питаюся, чи наші крупні платники податків хочуть війти в неконкурентне поле олігархів Митного Союзу? Ось просте запитання. Якщо можна кратко і конкретно, тому що господин Наливайченко тягне руку. Я ще раз вам хочу відповісти ще раз. Сьогодні, коли будуть определені правила существувати по какому-то направлению сотрудничества между Таможенным союзом и Украиной, будут общие правила. Мы должны их знать. По каким правилам мы должны платить налоги, размер налогов, и тогда будем говорить. Ну, Таможенный союз – это в любом случае квотирование, это так. Таможенные барьеры, сборы. Так. И цена на газ, если сейчас она будет низкой, то в ближайшие годы она все равно будет высокой, потому что Россия член ВТО. Это тоже миф, который треба сразу відверто в очі казати, и фахівці вам це підтвердять. Що з російської сторони, що з української, що з європейської. Пане Володимире, я б сказав, а тепер по суті самого Митного Союзу. Насправді він загрожує, насправді, економічній безпеці нашої держави. Перша загроза номер один, про неї згадали дійсно фахові журналісти, які є в цій студії. Це збирання мита. І збирається воно в Москві, в центральний котел для Білорусі. Я там теж був послом Мінську і дуже добре знаю, що платить, з чим платить Білорусь до так званий Митний Союз. Так вона отримує 4,7% з митних платежів так званого Митного Союзу. Раз. Для України ціна питання 110 мільярдів гривень. Да, це ціна питання кожного пенсіонера, вчителя, в тому числі автодора, який зараз має чистити дороги, МНС і всіх інших установ, які потрібні людям і утримуються за державний бюджет. Загроза номер два. Це насправді ще більш серйозна. Я сам з Запоріжжя і добре знаю, що такі величезні комбінати і підприємства. Так от, коли ринок української продукції буде встановлюватись, обмеження на нього будуть встановлюватись митами, Росії з боку Російської Федерації, при всьому дружньому ставленні, правильно ви сказали, у них є свої підприємства, свої економічні інтереси. Їм ніяк не буде цікаво, що робиться, наприклад, на підприємстві «Білкозин» при Луки, Чернігівська область. А я знаю, всім людям кажу, українцям мають знати, особливо на Сході. Так звана приватизація закінчилась тим, що російський власник придбав підприємство тільки для того, щоб його закрити, а людей викинуть на вулиці. Правильно. Люди, сотні людей без роботи. Це і є ціна Митного Союзу. Про це треба людям відверто сказати. Давайте повернемося к Москві ще. Втрата робочих місць і ринків. Ми повинні ізучити правила вступлення. Ну так прозоро це треба. Можна ізучити із Києва, говорять ваші опоненти. Не обов'язково літати для цього в Москву, якщо повернутися до білоруському контексту. Не вся білоруська продукція конкурентоспособна в Росії. Об этом тоже нужно помнить. І, друже, і Білорусь в ізоляції. Україна то не в ізоляції. Дипломат вам скаже, будь-який фаховий. Україна унікальне становище. Володимир почав. Вільний кордон. А давайте закінчу про Москву. Не закінчу про Москву. Времени не хватит. З Європою. Ми маємо. Що нам заважає? Пан Валентин, подпиши сейчас, Виктор Янукович, какие-то документы, связанные с Таможенным союзом. Украинское общество может взорваться. Но впереди рождественские новогодние праздники. Ваш прогноз. Не случится ли так, что эти документы все-таки будут подписаны, но в шлейфе праздников, когда людям, украинцам будет не до политики, а цену на газ Украина получит да ниже. Так і произойде. Знаєте, тут політична сила Віталія Кличка «Удар», ми чітко заявили, і це є наша політична позиція, і вона підтримана більшістю опозиційних сил і мажоритарників зараз у Верховній Раді. Перше, прозорість і чесність в зовнішній політиці. Да. Люди мають знати, но робітники заводів, що готує влада підписати. Друге, в разі підписання або будь-які намагання навіть протягнути таку економічно і національно невигідну для України угоди, ми проти. Ми голосуємо «ні», ми не дамо ратифікацію, ми політичними методами шукатимемо більшість для того, щоб заблокувати таке помилкове, как? На наш дорогу, погляд. Дорогу, де буде кортеж президента в аеропорт їхати? Як? Ні, ну, блокувати парламент, тому що згідно з законом про міжнародні, конечно, договори, і ратифікація, і розгляд будь-якого міждержавної угоди відбувається в парламенті. Нас більше часу нема. Пане Володимире, я так розумію, ви, якщо раптом в парламенті постане питання голосувати за вступ в Митний Союз, проголосуєте проти? Я хочу сказати, що... Проти чи за? Нас нема часу сказати. Я хочу сказати наступне. Мені так не можна. Проти або за, так, це не відповідь. Тоді ми не встигнемо. Мій колега-депутат правильно сказав, що кожен питання, він має виноситися в парламент,
обсуждаться в парламенте. Давайте. Мы должны голосовать. Давайте. И найти компромисс, что выгодно для народа Украины. И проголосовать. Пан Володимир, через декілька хвилин після реклами ми продовжимо розмову в цій студії, і тоді, пожалуйста, може, ви продовжите думку. Час підсумки дня. Прямой эфир ток-шоу на Пятом канале. Мы приветствуем всех, кто к нам присоединился. Главная тема программы – «Рада. Время отдыхать». Депутаты проголосовали за сокращенный график работы в сессионном зале, а личного голосования, между прочим, как не было, так и нет. Назва цієї статті – «Парламент України готовий до бою». До якого бою парламент України готовий? Голова Верховної Ради демонструє депутатам німецьку газету, в якій розміщений матеріал про перші дні роботи українського парламенту. Незадовго до цього регіоналам роздають картки для голосування. Опозиція обіцяє слідкувати, аби їх використовували лише для особистого голосування. Пояснюють, якщо цього принципу обранці дотримаються, бійок, як у перші два дні, більше не буде. Якщо ви не будете голосувати за своїх колег, можливо, й така практика раніше була в цьому парламенті. Повірте, жодної реакції зі сторони цієї частини залу не буде. Особисте голосування – це основна конституційна норма. В тому випадку, якщо буде виконуватись конституційна норма, парламент буде працювати так, як того хочуть мільйони українців. Забезпечити особисте голосування могло б введення у дію сенсорної кнопки. Відповідний проєкт постанови зареєстрував Арсеній Яценюк. На думку регіоналів, це не вирішить проблеми, тож вони розробляють свій законопроєкт. Який дозволяє персонально голосувати за всі рішення, але в той же час дає можливість фракціям, які мають плюс один голос для формування більшості, працювати ефективно. Ще один варіант від регіонала Володимира Макієнка – визначити один день для голосування, коли б могли з'являтися усі депутати. Поки ж народні обранці займаються законотворчістю, рука Чечетова та кнопкодави як явище продовжують існувати у сесійній залі. Ось П'ятий канал спіймав регіонала за голосуванням за двох. Ось журналісти сайту «Цензорнет» зафіксували приховане кнопкодавство від Яна Табачника. А ось голосують регіонали Макієнко, Коржев та Брейко. Обурюється і опозиція. Проте сьогодні без кулаків. Хто відсутній з народних депутатів? Апарат має заблокувати картки. Таке доручення я дам секретаріату. І слідуючої сесії будемо починати з цього. А до наступної сесії депутати не напружуватимуться. Вони досі не змогли поділити між фракціями комітети. Натомість визначилися із графіком роботи. До кінця року лише один сесійний день. З 2 по 4 січня – робота з виборцями. Таку пропозицію внесли лідери фракцій, у тому числі і Арсеній Яценюк. А підтримали її усі політсили, за винятком Батьківщини. Олексій Братущак, Юрій Усик, П'ятий канал. И к нашим гостям, к Валентину Левайченко и Владимиру Вечерко, присоединились народные депутаты от фракции «Свобода». Андрей Ильенко, добрый вечер. Рядом добрый с вами Владимир Бондаренко, «Батьківщина». Приветствуем. И по правую руку от меня фракция Коммунистической партии Спиридон Килинкаров. Здравствуйте. Добрый вечер. За аргументами, які будуть пояснювати нам політики, державні діячі, буде стежити оком телеглядача людина, яка точно ніколи не була в політиці, але про неї знає дуже багато. А пізніше він до нас долучиться своїми аргументами. От давайте зразу повернемося до найсвіжіших кадрів. Пане Вечерко, от поясніть, президент України, почесний голова вашої партії, підписав зміни до закону про регламент. Від сьогоднішнього дня ваші колеги по фракції – порушники закону. Чому? А от я вас питаюся, чому колишній голова, чому колишній голова комітету, депутатського комітету, так, і Макієнко голосує за двох? Чому Ян Табачник голосує за двох? Ну, я не бачив, щоб Ян Табачник голосував за двох. От, може бути, хтось вийшов там інтерв'ю давати. Ага. Чому? У нас же ж і він раптом натиснув. Визивають із зала давати інтерв'ю часто. Поэтому у нас фракція ходить практично 100% на засідання. Я про порушення закону, а ви про те, що 100% ходить. Це я говорю за посещаємость. Тому що потрібно за голосування відкликання народного депутата, який не голосує особисто. Послушайте, ну опозиція заявляла, що от головна задача номер один для неї, і ви говорили, ми цього доб'ємося, буде лічне голосування.
Мы видим совсем другое. Оппозиция бессильна. Голосую особисто. Удар, свобода, заставляли, Батьківщина. Вы говорили, все власть особисто. Будет голосовать лично. Так, и об этом нам, в частности, закон. Обещала представитель Про свободы. Про відкликання депутата. Ну, дивіться, звичайно, звичайно ми маємо розуміти, що оцю ганебну традицію піанізму, яка існувала і просто стала тотальною останні кілька років існування Ради минулого скликання, її переламати отак за один день повністю на 100% теж навряд чи можливо. Але перелом відбувся. Ви подивіться, що якщо раніше в залі знаходилося, от в тій частині залу, де зараз сидить партія регіонів, знаходилося від сили 40-50 людей. І це демонстративно голосування за 5 там, сусідів своїх. То, зараз, то зараз це маскування, це із-під тяжка, під листочком. Ви розумієте, я, наприклад, сижу в іншому кінці залу, як і мої колеги. Ми не завжди навіть можемо побачити це. От журналісти, добре, вони знімають, і ми це бачимо. Ми можемо тепер аргументовано висувати претензії до більшості. Але, повірте, це навіть фізично не завжди можна помітити. Ні, я не те, що ми не як допустимо тому, відвертого, та, те, що ми не допустимо відвертого такого цинізму, яке було останні роки роботи минулої ради, коли це просто вже повна профанація була. Це точно. Те, що він там із-під тяжка проголосував, потім маємо Хорошо. Розібратися. Хорошо. Слово буквально. Я хочу сказати, що я сижу поряд. От розумієте, от Андрій правильно сказав, він сидить в тому секторі, з якого взагалі не видно, ну, видно людей, але не видно, що вони роблять. Я сижу поряд. Я декілька разів зривався зі свого місця якимись методами словесними. Заспокоював тих людей, які займаються рукоблудством, я це називаю так. От, ну, починаючи з Чечетова, от це рукоблуд відомий, і тими, хто натискає декілька кнопок. Так от, я вам хочу сказати, це залежить ще від особистої вихованості людей. Ніякі там виходи в туалет чи на прейспойнт не потрібні. Є перерви, є фізіологічні норми засідання, які дають можливість дотерпіти і піти тоді, коли треба. Це все від біса. Тому треба виконувати закони Конституції. Все, услышали. Благодарю вас, но весь народ український помнить ваше обіцяння побороти это. І з вас спросять. Ми будемо бороти. Пане Свердлов, а ви якийсь бачите логічний механізм? Ну от є закон. От ніщо не заважало депутатам за наглядом гаранта Конституції 21 рік порушувати Конституцію. Бо там є норма про особисте голосування. Зараз це вже інший закон, закон про регламент, і знову порушують. Що робити з цими депутатами, якщо вони не дотркані? Знаєте, я думаю, гораздо важніше все-таки обсудити вопрос, що буде робити Верховна Рада далі, да, по цьому питанню, і як це відобразиться на ефективності роботи. Так що нічого ж не буде робити, ви ж йдете відпустити. А я вам хочу сказати, що все це... Правильно, я целиком и полностью поддерживаю саму идею персонального голосования. И у нас во фракции абсолютно нет никаких проблем, вы знаете, с персональным голосованием. Как правило, фракция всегда в полном составе присутствует. Чем это закончится? Я думаю, это закончится голосованием один раз в неделю. Я думаю, что при обсуждении основных законопроектов очень многие депутаты не будут принимать участие в обсуждении законопроектов. То есть неделями они не будут ходить на заседания, не будут принимать участие в обсуждении, будут приезжать раз в неделю в четверг. И, как вы говорили, по взмаху руки Чечетова будут продолжать голосовать персонально за те решения, которые будут определены очень узким кругом депутатов. Лично будут голосовать, но... принимать участие в обсуждении законопроекта вряд ли они будут. В чем здесь проблема? Проблема в том, что есть депутаты-политики, а есть депутаты-бизнесмены. Да? Вот депутаты-политики, они работают в Верховной Раде, они обсуждают, пишут законы, дискутируют, ходят на ваши телеэфиры. А есть депутаты, которых я, допустим, по прошлому созыву, будучи там 5 лет депутатом, да, встречая в аэропорту, я на него смотрю и диву-дивуюсь вообще. Кто этот депутат? Откуда он взялся? Понятно. Давайте по графику поговорим. Да, тут власне, есть определенные проблемы. Просте запитання. Поясніть загалом логику. Ви проголосували за такий смішний графік роботи, що швидше його треба назвати ну, графік відпочинку. Не може Поясніть, другим. Чому ви проголосували за це, почему. Не сформувавши я владу? Я поясню, чому. Тому що по факту на сьогоднішній день 5 фракцій, які знаходяться в парламенті, не дошли до компромиссного решения, каким образом распределить комитеты, какое количество депутатов будет в тех или иных комитетах. В чем проблема? Все депутаты, в особенности мажоритарщики, все хотят быть в бюджетном комитете или в комитете по ТЭК.
и так далее. То есть все эти вопросы требуют определенных, скажем так, определенного переговорного процесса для того, чтобы согласовать позиции и квоты представительства каждой фракции в тех или иных комитетах. 25 числа состоится пленарное заседание, и в течение этой недели все эти вопросы будут согласованы. На сегодняшний день у депутатов, депутаты же не просто сидят в зале и голосуют, да, основное рабочее место депутата в комитете. И до тех пор, пока не распределены комитеты, безусловно, как бы, ну, плодотворная работа не будет. Один день, 25 декабря в этом году вы работать будете в сеном зале, всего один день. Потом уже по графику, который сегодня проголосовали, 10 января. Вот такие каникулы получились, да? Ну, каникулы, давайте так, на самом деле... Господин каникулы... Бондаренко, по очереди, да, давайте пожалуйста. Все, по очереди. Господин Бондаренко заявил, что тяжело завершается бюджет Украины. В Киеве, только в Киеве, 3 миллиона долг за скорую помощь, и машины скорой просто в празднике могут остановиться. Вы завтра зупинят. А депутаты устраивают себе каникулы. Окей, что мы сделали? Мы посмотрели, кто из депутатов и как голосовал за этот сокращенный рабочий график. Что получили? Кстати, одним из инициаторов этого сокращенного графика соответствующего закона является Арсений Яценюк. Господа Наливайченко и Ильенко, вы также лично голосовали за. Мой вопрос, а как же скорая в Киеве, а как же мнение вашего коллега и соратника господина Бондаренко? Я поки що обґрунтую свою думку. Я єдиний народний депутат в тій залі, який виступив за продовження роботи, ну, завтра, там, післязавтра, інші дні. Тому що чому така ситуація? Ми маємо сигнали з місць, тобто з округів, які свідчать про те, що бюджетний процес закінчується тим, що окремі розпорядники кредитів, головні розпорядники кредитів, отримали фінансування нібито. В останні дні грудня місяця це все рівно, що викинуть ці гроші. І вони чому ваші колеги вас не поддержали? Я, наприклад, як депутат буду займатися зараз, іти в казначейство, в Мінфін, добиватися і так далі. От, то я хотів би, щоб ми сьогодні розглянули унікальну ситуацію на дорогах України і втрутитися в парламент. Ваші колеги цього не хочуть. Ну, я не знаю, хто хоче, хто не хоче, я виклав свою позицію. Я сказав би насправді, ответьте на вопрос, чому в стані опозиції немає єдиного мнення. Ніхто не робить і ні за що не голосує, це не є роботою насправді головного депутата. Робота в комітетах, вони не створені, але Київрада, міська, не тільки Київська, Тернопільська і інші, депутати і від удару, я знаю, від іншої опозиції, роз'їхалися, роз'їжджаються. Послухайте, але бюджетні деньги перебрасували депутати Верховної Ради. Друге, міністрів нема, друже. Бюджетів на місцевих теж нема. Але депутатськими запитами, вимогами і зустрічами, хай з виконуючими обов'язками цих міністерств, ми вимагаємо профінансувати першочергові витрати. Це і є представництво українського народу в парламенті. Не сидіння на кріслі, а робота. Запити, реагування і добитись, щоб вирішувались проблеми людей. Яка поправка? Розкажіть. Поправка слідуючого характеру. Яке відношення Верховна Рада має до фінансування скорої допомоги в Києві? Господин Бондаренко правильно сказав. Ми вже перерозподілили бюджет. Уже выделены деньги. Нет, то, что сегодня Кабмин или Министерство здравоохранения не справляется с этими проблемами, это претензии к Министерству. Какое отношение к этому имеет парламент? Господин Бондаренко, объясните. 3 миллиона борг сьогодні. Завтра мені повідомили, бо в мене є підстанція швидкої допомоги, завтра вони не виїжджають до моїх виборців. Що я повинен робити? Кабмін і виїздять. Таке от Кабмін, Кабмін. Панове, давайте по черзі, бо коли ви всі разом говорите, наші глядачі Лєнка не успіла відповісти. Ви чому так проголосували, щоб не було того графіку роботи? Поки не будуть сформовані комітети Верховної Ради, Верховна Рада в сфері законотворчості працювати не може. В принципі, відповідно, це політичне ви ж голосуєте питання. За законопроект. Те, що влада, партія регіонів не хоче зараз конструктивним шляхом вирішити питання розподілу парламентських комітетів. Так ви самі договоритися не можете в опозиції, внутрі. Ні, перепрошую, це неправда. Опозиція, ну, господин Бондаренко говорить одно і голосує ні. Ви голосуєте за. Да, ні, це процедурне питання. Ну що ми роздуваємо зараз? В опозиції по комітетах немає спору. Це затвердження календарного плану, і це процедурне питання. Це взагалі не політичне питання. Політичне питання – це сформування комітетів. І от комітети сьогодні блокуються їх формування. Добре, все. Пане Вечерко, тепер ваша черга. Але дуже конкретно, поясніть одну річ. Поправочку зробили одну. Дивіться, ключова річ, яку хоче зрозуміти наш телеглядач. Парламент – це частина влади української. Да. Парламент каже, ми не можемо між собою розподілити владу, влада, ми її не призначаємо. Парламентської орган. Влади нема. Уряду нема, вже, дай Боже, більше, ніж тиждень. Та? У нас, ми переходимо в форму царату чи як? Безвладдя. Вот мой коллега со «Свободы», он правильно сказал первую часть, что пока, и Валентин Наливайченко, пока не сформированы комитеты. Вы взяли
перебежали с одного вопроса, перебежали на скорую помощь в Киев. Это чуть неправильно. Так вот, задача номер один – сформировать комитеты, чтобы это был полноправный рабочий орган Верховной Рады, чтобы он приступил к работе. Пока комитеты не будут сформированы, работы не будет. Поэтому 25 числа мы проголосуем комитеты. За комитеты. И мы начнем спокойно, нормально работать, искать компромиссы внутри парламента со всеми политическими силами, которые в нее пришли. И в цю секунду. И партия регионов за все, компромисс, за. Чтобы народу України було лучше. Но после праздників. Так, а от цю Може секунду, бути до праздників. От цю секунду ми почуємо нарешті голос того, хто на нас всіх дивився здивованими очима телеглядача. От скажіть, будь ласка, от ви можете пояснити для себе, чому, коли парламент не може ні до чого домовитися, він не домовляється, а оголошує канікули, замість того, щоб продовжувати домовлятися? Ну, ви знаєте, в мене таке відчуття, що, мабуть, кінець світу для України почнеться вже зараз. Тому що головний державний орган, по суті, законодавчий, він є паралізованим. І депутати, мені здається, просто забувають одну з найголовніших статей Конституції, що єдиний джерело влади в Україні є народ. А депутати, вони є всього-навсього слугами народу. І вони повинні виконувати свої прямі функції. І, по суті, коли, як правильно пан Бондаренко сказав, і... Паралізована буде завтра робота медичних закладів освіти так само і багатьох інших, скажімо, бюджетних органів. Депутати йдуть в відпустку і вирішують питання не те, як покращити життя народу, а вирішують питання, ой, а давайте проголосуємо про комітети. А от я дивіться, наш незалежний глядач – це Сергій Берендієв, він вчитель історії. Я впевнений, що ви, як вчитель історії, точно знаєте, що подібні ситуації в Україні були. Я, принаймні, згадую 1918 рік, а ви, можливо, інші якісь. Через невеличку паузу ми подивимося найсвіжіші новини від 5 каналу, ми повернемося до розмови, а Сергій долучиться до нас. Вы смотрите «Пятый канал». Мы приветствуем всех тех, кто только к нам присоединились в прямом эфире. Час подсумки дня. Главная тема программы – «Рада. Время отдыхать». Вот этот отпуск, который не дает покоя нашим зрителям, о чем они сообщают в Фейсбуке, мы будем цитировать. Депутаты проголосовали за сокращенный график работы в сессионном зале. Мы приглашаем в студию нашего независимого зрителя. Это учитель истории Сергей Берендієв. Добрый вечер. Добрый вечер. Центральное кресло ваше, пожалуйста. Пане Сергію, недаремно я до вас звертався як до історика. От був історичний шанс в людей, от як було таке відчуття, пройдуть вибори. Ну, виберемо ми парламент, і цей парламент спробує змінити правила гри в чітко вертикально президентській республіці, де центр є виключно на Банковій і в Межигір'ї. Так, ну, а от виглядає так, що самі депутати не готові спробувати позмагатися за владу. Вам так не здається? Ну, мені так, в принципі, не здається. Чесно кажучи, що якщо порівнювати попередній парламент, то ситуація трошки змінилася. Мені дуже, чесно кажучи, подобається ініціатива щодо голосування сенсорною кнопкою, тому що це кнопкодавство, воно мене просто лякає. А те, що кажуть люди про депутатів, це їм краще взагалі не знати. Бо, чесно, тому що мені дуже часто доводиться чути від тих же учнів, бо я ще й право викладаю. І коли діти кажуть, почекайте, а яка в нас... Який в нас законодавчий орган взагалі? Які він закони приймає, що він робить? То, чесно кажучи, стає соромно, і депутатам не хотілося поставити жирну двійку, як вчителю. І щодо взагалі сучасної системи, мене, наприклад, дуже дратує те, що в державному установі в нас депутати спілкуються на російській мові. Ну, вибачте, ну це пряме порушення Конституції України. Але треба відзначити, що на даний момент ми бачимо, що та ж опозиція почала працювати більш конструктивно. І ось, а в чому ви це побачили? Ну, ось, наприклад, подивіться. Мені дуже сподобалося, як виступав колись Тягнибок, і він зазначив про те, що подивіться, зараз ми вже зробили так, що да, депутати міркують, які мови спілкуватися, як кнопочку. Ось тут правильно пан Ленко зазначив, що дивіться, там депутат вже під листиком маскується. Тобто правильно, зміна одразу не відбудеться. Це довготривалий процес. Але, чесно кажучи, мене дуже засмутило, коли я дізнався про те, що парламент зараз пішов
доларів на відпочинок. І, по суті, це ставить людей на межу виживання. Вони залишаться просто без заробітної плати. І, чесно кажучи, нас може очікувати така ситуація, яку ми бачимо зараз в Європі. Коли в тій ж Італії, Іспанії, в країнах, в тій же Франції, в країнах Євросоюзу, яка економічно більш потужна, ніж Україна, відбуваються масові виступи. І якщо просто влада не повернеться обличчям до народу, народ повернеться до них спиною. І ми ще одну історію хочемо вам показати. Це очередна серія того, що відбувається в зданні Верховної Ради. Страна продовжує слідити за тим, за еще вчера оппозиционерами Табаловыми, да? Так. Старший и младший. И сегодня наш корреспондент снял, как Александр Табалов спокойно зашел в сессионный зал и, собственно, приступил к работе. Вот эти кадры покажите нам, пожалуйста. Люди, вот зрители оппозицию понять не могут. То оппозиция выталкивает Табаловых с криками «Геть!», и в нашей студии, вот здесь, господин Махницкий, представитель «Свободы», обещает, что мы Табаловых не пустим в зал, работать тушки не смогут. Сейчас на Табалова никто не обращает внимания. Давайте спросим. Господин Бондаренко и господин Ильенко. Я, например, сегодня был сейчас в зале, я не бачу, может, это постановочная съемка. Вот я честно скажу. То есть это мы сняли кино? Я не знаю. Да працював. Он мог зайти и выйти, я не бачив его в зале, розумієте? Я би зреагував на це. І, по-друге, до залу є декілька виходів і входів. Є виходи, які абсолютно знаходяться, як кажуть, під контролем Партії регіонів і комуністів. Це з того боку, де він і заходив, можливо. Хорошо, тоді. Я не призиваю к безпорядкам в Раді. Ні. Я хочу спросити тоді, господин Ленко, може ви мені відповісти на мій конкретний вопрос. Зачем та ж «Свобода» обіцяла, що ви не будете пускати, і своє обіцяння не здержала? Ще раз вам кажу. По-перше, він міг зайти і через хвилину вийти. Ми не знаємо і не бачимо. Я його не бачив в сесійній залі. А якщо б ви бачили? Якщо б я побачив, ми б вжили б певних заходів. Це перше. Друге питання. Що стосується того, що дійсно ви смієтеся, але це не так і смішно. Я, звичайно, «Свобода» і інші опозиційні партії показали, що ми можемо діяти різними методами. Але Табалова, очевидно, посадять не біля нас, а його посадять там, прямо посередині ряду, де сидять навколо депутати Партії регіонів. Нема питань. Ми будемо все одно заважати йому незаконно імітувати здійснення своїх повноважень. Але зареєстрована комісія, спеціальна комісія зареєстрована з цього приводу. Плюс зареєстрована спеціальна комісія. Але я ще раз повторюю. Якщо він зайшов і через хвилину вийшов, ми ж не знаємо. Я його в залі не бачив, Табалова. І ще останнє, що хотів сказати. Щодо того, що Верховна Рада пішла на канікули, ще раз повторюю. Ні на які канікули Верховна Рада не пішла. По-перше, робота Верховної Ради, вона не складається виключно з пленарних засідань. Це друге. І третє питання. Я, наприклад, ні на які канікули точно не піду. У мене з завтрашнього дня починаються зустрічі на моєму окрузі з виборцями. І це навіть більш важливо, ніж навіть там чергове пленарне засідання. Пане Вечерко, дивіться, що таке Верховна Рада? Ви самі сказали, це не тільки пленарне засідання, це робота в комітеті. Комітети ви не можете... І фракції. І фракції. І з виборцями. Добре. Так от, комітети ви не можете сформувати. І ми розуміємо, що це впирається в серйозні амбіції конкретних осіб, яких ми не будемо зараз називати, бо від цього система не зміниться. Я розумію, що 445 депутатів, у нас стільки є, всі хочуть бути членами бюджетного комітету. Ну, на крайняк сісти на митницю. Правильно? Роман. Так от, чому ви, як більшість, яка має достатньо голосів, щоб сформувати владу, розблокувати процес, не розблоковуєте його? 25 грудня Верховна Рада сформує комітети. І будемо починати працювати. По старому чи по справедливому? По справедливому. Будемо шукати компроміси і будемо працювати. І що каже «Свобода»? Що «Свобода» може діяти різними методами. Гарне названня «Свобода». Свободно можуть діяти і депутати з Партії регіонів, то, що стосується депутатів з Донбасу. І ми ніколи не дамо воювати і нікому в парламенті. Нікому. Це не було і не буде.
будемо, ну, просто я із Донбасу, і я просто говорю, у нас 116 національностей в Донбасі. І то, що стосується мовного питання, що всі народні депутати від Донбасу можуть вийти на трибуну і розмовляти українською мовою, коли їм це потрібно. Я хочу сказати свободі словами великого українця і духовного діяча Любомира Гузара. Гузара. Що немає різниці між Східом і Західом, є лише різниця між тими, хто кохає Україну, а хто її не кохає. Я хотів би... Господин Іванченко, розкажіть, як ви любите? Насправді, у нас розмова знівельована, як в дитячому садку. Хто не сяде? Я хотів би про інше, про більш важливі речі. Ми нова сила в парламенті, удар Віталія Кличка. Ми говоримо, що не дитячий садок, хто де сядеться, біля якого стільця або на якому стільці, а закон має з'явитися. Зрадив присягу депутат. Не ганятися за ним по залу. Добре, що журналісти, а складає тоді і мандат за порушення присяги. Відкликається такий народний депутат виборцями на тому мажоритарному окрузі. А такий механізм має з'явитись. Це і є повернення парламентаризму. Можна два вопроса, які здесь піднімались в відношенні язика і в відношенні так називаємих тушок, да, о которых мы здесь говорим. Я думаю, что они будут и впредь, но механизм ухода из оппозиции в коалицию будет немножко другой. И навпаки. Возможно, если влада поменяется. Так вот, здесь ситуация такая. Просто те люди, которые для себя приняли решение уйти из оппозиции, исходя из разных интересов, там, бизнесовых или еще каких-то, они попросту будут голосовать так, как голосует, скажем, большинство в парламенте, и это будет основанием для того, чтобы этих людей исключить из этих фракций. Таким образом, процесс тушкования остановлен. То есть так голосовали вы? Нет. На самом деле, одно дело решение фракции, другое дело мы говорим о том, что... Вы лично обещали, что не будете поддерживать Азарова, а поддержали. Минуточку. Я могу, если вы хотите, мы можем вернуться к этому вопросу. Но я хочу все-таки остановиться на тех вопросах, которые здесь поднимались. Поэтому процесс этот остановлен не будет, в любом случае. Просто будет механизм другой. Теперь, что касается вопросов языкового вопроса. Вы знаете, если вы себя считаете демократами, и тем более людьми, которые считают, что не должно быть у нас избирательного законодательства, избирательного права, то давайте ответим на вопрос. Конституция Украины позволяет любому гражданину Украины, предоставляет, вне зависимости от его национальности, вероисповедания, быть избранным народным депутатом Украины. Это активное и пассивное избирательное право. Точно так же, как принимать участие в голосовании, точно так же и быть избранным. Поэтому никаких ограничений в языковых вопросах в отношении права быть избранным народным депутатом нет. Поэтому давайте мы не будем здесь по этому поводу разводить дискуссии и ущемлять интересы русскоязычного населения. Урок демократии от партии сталинистов – это, конечно, очень ценный урок. Но я хотел бы сказать, что не пересмикуйте. Мова не йде про права громадян говорити якоюсь мовою. Мова йде про те, що чиновник державний найвищого рангу, яким є народний депутат України, вас не понімає зрителі. Державний службовець, який є найвищого рангу, який при здійсненні своїх повноважень під час своїх офіційних виступів в Верховній Раді, він зобов'язаний користуватися державною мовою. Це стосується тільки державних службовців. Він не може бути, в принципі, народним депутатом, якщо він не володіє державною мовою. Це, в принципі, неможливо. Тому що цей депутат просто б не був зареєстрований депутатом. Але для чого ви починаєте мовне питання? В отношении государственных служащих там действительно есть норма, которая обязывает государственного служащего знать украинский язык. Это немножко разные ситуации. Вопрос нашему зрителю независимому. Ну, правда, ну ни о чем. Мы сейчас говорим о важном вопросе, но это не тема программы, пожалуйста. Развивать Украину надо. Фейсбук. Пишет Фейсбук, да? Валентина Трубич. Молодцы. Прошло почти 2 месяца, как украинцы выбрали новый парламент. И что? 3 знака вопроса. Что сделано за эти 2 месяца? С криками и драками новоизбранные депутаты решали выполнять или не выполнять Конституцию. Так и не решили. После этого приняли закон, цитирую, «Ты работа нас, не бойся, мы тебя не тронем». И с чувством выполненного долга разошлись. Так понимают зрители. Это цитата. У меня в руках календарный план, который вы проголосовали. Я читаю. Январь. 2 января. Работа с избирателями. Це які, мабуть, пережили Новий рік.
Чесно кажучи, я взагалі не розумію. Це дуже чудово, робота в комітетах, всі зараз говорять, що там будуть всі працювати, ніхто нікуди відпустку не йде, але почекайте. Бюджет, який зараз прийнятий, він, ну відверто давайте казати, він є антисоціальним. У нас, якщо я не помиляюсь, перша стаття Конституції означає, що Україна є демократичною, соціальною, правовою державою. Суверенною. Я кажу в контексті просто певно. Розумієте, все зводиться до того, що як правова держава, у нас депутати зараз кажуть, ось в нас давайте відпрацюємо механізм, щоб не перебігало з однієї партії до іншої. Почекайте. Але ви все одно, який механізм не розробляєте, ви його не дотримуєтесь. Ви спочатку самі почніть виконувати закон, щоб нам не було соромно за вас. Я просто сижу, я червонію, ви зараз б'єтесь за ті комітети, а долі народу вам абсолютно байдуже. І другий момент, те, що бюджет, який прийнятий, ніхто зараз про нього навіть не говорить. В Києві те, що вилучили 50, коли, до речі, сьогодні ви сказали про те, що яка Верховна Рада має відношення до київського бюджету? Почекайте, коли вилучали 50% податків фізичних осіб з київського бюджету на користь державного, то про це ніхто не казав. Мала Верховна Рада відношення. Тому, чесно кажучи, мені б хотілося, щоб ви звернулися ще раз до питання бюджету і не йшли ніякий відпочинок. І ще одне питання по бюджету. 50% бюджетного пирога пішло на Донецьку і сусідню ще одну область частково. Це несправедливо, як мінімум. Колись це з'ясується. Ми на сьогодні в Києві вилучили, туди додавали. Від цього краще не стало. Є об'єктивні пропорції при розподілі бюджету. Я вам хочу сказати, що мене дивувало в минулому скликанні, коли Микола Янович Азаров там на два села в сусідньому районі дивився його масажистам, потім претендував, віддав там десяток мільйонів. Там Валерій Баранов взяв 30 мільйонів на свій Бердянськ, 80 мільйонів хтось взяв на Донецьк. Пане Володимир, таким чином вести себе не можна. Тому бюджетне питання набагато важливіше на сьогоднішній день для розгляду, чим багато тих, які сьогодні там поки і що кипляють. І вони пошуть джерел так, додаткових пане, фінансувань. Пане Вечерко, дивіться, от ви вже сказали чітку дату. 25 грудня в парламенті з'явиться парламентська влада, так? Тобто будуть сформовані комітети. Да, а тепер скажіть мені, а коли парламент, на вашу думку, з таким графіком, який ви проголосували, вернеться до питання підписаного президентом дивного бюджету? В першому кварталі. В першому кварталі. Це коли точно? Це вже рішення прийнято. Це рішення прийнято. Це прийнято рішення. А коли конкретно? У першому в марті. Да, тобто раніше березня ви переглядати бюджет не будете? В березні ми переглянемо бюджет України. А в січні, лютому що буде? Пане Романе, сьогодні місцеві бюджети, які сьогодні отримали сигнал з центру, який не зрозумілий, там буде переглядатися, а сьогодні це недофінансування. От, наприклад, я не раджу проводити бюджетну сесію в Києві. Я раджу, навпаки, Києву фінансуватися по 1/12 частині минулорічного бюджету, виходячи з того, що таке дозволено, і не приймати бюджет урізаний таким чином. Бо сьогодні Попов заяву робить про те, що він не схвалює дії уряду. А хто ж його туди прислав? Чи не цей уряд партії регіонів його сюди призначив? Чи не Янукович його підтримує? Чи не Азаров? Чи не Рибак його товариш? Так от, мене виникає питання до того ж Попова. І так у багатьох місцях. Чому ця влада сьогоднішня, яка однокольорова в партії регіонів, комуністи там виконують допоміжну роль. Чому вона сьогодні обідрала всі регіони, залишила їх без грошей, і тепер каже, через 3 місяці ми переглянемо. Пан Вечерко хоче реагувати від імені влади, прошу. Жодного не було прийнято зауваження. Давайте я продовжу. От, ми почали передачу з діалога з Валентином Наливайченко, який мені діалог понравився. Это конкретный диалог по делу, чтобы мы для Украины сделали добро для, в плане социально-экономического развития страны. Почему мы не говорим о том, что сегодня глобальный финансовый и экономический кризис продолжается не только у нас в Украине, но и в странах европейского сообщества и в других странах? Пан Азаров, 2,5 года не верю в ваши слова. Мы должны были сформировать бюджет из того сделать его минимальным. И должны нацелиться на то, чтобы деньги заработать. Заработать. Так Польша вышла из кризиса с плюсом ВВП. Польша вышла из кризиса с ростом ВВП. Что дозволите, треба визнати необхідність, що бюджет треба переглядати негайно. Із конкретних позицій. Перше, скорочення видатків на владу. Всіляку. Кабінет міністрів, парламент в тому числі. Такий законопроект ми вже внесли. Зняти всі пільги з депутатів.
так звані путівки і так далі, і так далі, і так далі. Зняти і профінансувати те, що горить. Те, що в місцевих бюджетах не врахував ані попередній азарт, ані цей азарт. Скільки це буде коштів? Но ви проголосували за те, щоб за бюджетні, к бюджетним вопросам вернутися тільки в березні. Ніколи ми так не голосували. Швидкі допомоги в Києві треба 3 мільйони. Такий законопроект ми вже представили. Я ж не против. 3 мільйони, а це півдня утримання Януковича. Ніхто не гуляє. Ну ви тільки 6 лютого, 5 февраля собираєте. Я за те, щоб бюджет здравоохранення був значительно більше. Я за це. Я за це. Давайте проголосуємо. Знаєте, ви ж не обговорили бюджет у парламенті, зовсім не виносно. Но я хочу, щоб мене депутати, колеги, услышали. Якщо у нас не увеличиться експорт продукції і внутрі країни не буде більше произведено товарів, які можуть принести, дополнительні денежні средства, з неба ж деньги не упадуть. Дивіться, у нас я не можу понять, мінімум часу. Пане Келінкаров, ваш прогноз, коли запрацює парламент як парламент? Я думаю, сразу після окончання так називаємо, як ви тут називаєте, та канікулами, я думаю, він сразу заработає, тому що будуть уже повністю сформовані комітети, і там ніяких проблем немає. Тобто це кінець січня. А лично ви 2 января будете з збирателями комітети, работать? Комітети готують свої предложення для повістки дня парламенту. Це механізм, так? Это раз. І второе, прийшли нові депутати. Їх треба ознакомити з тими законопроектами, які вже наработані в комітетах. Вони повинні, тому що їм же придеться голосувати, правильно? Вони повинні ознакомитися, прийняти рішення, а потім тільки вносити в парламент. Від опозиції хто скаже коротко? Я сказав би дуже коротко. Опозиція насправді не гуляє. Я знаю про інші опозиційні сили. За 2 дні представлено 15 нових законопроєктів. Конкретних. Від пільг депутатів скоротити до антикорупційного розслідування, фальсифікації і інше. Тобто ми не зупиняли роботу. Друге, канікул немає в жодній фракції. Продовжують працювати. Шановний пан історик, я знаю, ви лекції читаєте. Ви ж на лекції не кожен день. Ви лектор приходите коли? Прочитали лекцію, пішли. Ви сказали, що на жаль, у нас більше часу немає. Опозиція готує закони і потім вносить їх в парламент. Времени у нас не осталось. Мы поздравляем вас с наступающими праздниками. Надеемся, что, как и написали, 2 января каждый из депутатов будет работать с избирателями на местах. Роман Чайка. Сергей Дорофеев, дякую, панове, принаймні, за декілька конкретних дат. Спасибо.